Добрий день, усі присутні. До вашої уваги доповідь на тему здорове харчування підлітків 15-16 років на заладах сталого розвитку. Сталий розвиток передбачає екологізацію економіки та суспільства. Наша тема пов'язана зі сталим харчуванням і актуальною. Чому? Тому що глобальне виробництво їжі відповідає за третину всіх парникових газів, що викидається в результаті діяльності людини і спричиняє зміну клімату. Якщо люди стурбовані зміною погодних умов, то варто серйозно подумати про зміну своїх харчових звичок. І це актуально. Мета. Охарактеризувати харчування підлітків 15-16 років відповідно до законів сталого розвитку. Об'єкт. Екологічні аспекти харчування підлітків. Предмет. Здорове харчування підлітків як складова спосіб пожиття на принципах сталого розвитку. Завдання. Проаналізувати питання принципів сталого розвитку та їх застосування до здорового харчування. Провести дослідження щодо розуміння принципів сталого розвитку та їх використання для нормування екологічного харчування. Розробити та надати рекомендації щодо застосування сталого харчування у повсякденне життя підлітків. Методи дослідження. Аналіз територіальних джерел, використання цифрових технологій, анкетування, тестування, статистична обробка результатів. Все цифрові технології, які ми використовували для зацікавленості та мотивації, поглиблення та занурення у тему дослідження, а також для кращого осмислення та запам'ятовування наданого матеріалу. Новизна та практичне значення. Стале харчування – це нове та багатогранне питання. Це не модно зараз в Україні, але це і про здоров'я, і про гроші, і про меншу кількість відходів, і про менший вплив на довкілля, і про менше інтенсивне природокористування, і про те, що посів всього вистачило. Сталість, сталий розвиток, стале харчування – це одна із важливих цілей ООН. 25 вересня 2015 року було схвалено та затверджено 17 цілей сталого розвитку. У 2019 році цілі сталого розвитку схвалено урядом та президентом України. Практично всі цілі сталого розвитку так чи інакше стосуються харчування. Організація дослідження. Ми провели заходи, де розкривали принципи сталого розвитку та виявили, як їх розуміють учні. Також респонденти підрахували свій екологічний слід. Провели тест екохарчування та звернули увагу на маркування екопродукції. Обговорили та розібрали питання здорового харчування, раціональне, екологічне, стале харчування. Надали презентацію екосистеми та забруджувачів харчових продуктів та закріпили знання екологічною грою. Після проведення заходів провели підсумковий тест. Результати дослідження. Загальні бали учнів з анкети, як я розумію, стало розвиток. Результат перший склав від 2 до 8 балів. Середній показник низький і дорівнює 5,6. Максимальна кількість балів могла бути 16. За результатами калькулятора екосліду, рисунок другий, у 20% респондентів ідеальний слід, а у 32% він перевищує середнє значення пересічного українця – 3,19 гектара. Загальні бали учнів з тесту екохарчування, рисунок третій, коливалося від 1 до 13 балів. Максимальних 14. Середній показник дорівнював 9,5, що значно вище першого тесту. Заходи. На заході здорового харчування на закладах сталого розвитку ми здоровилися у екотрофологію. За функціонуванням харчових ланцюгів звернули увагу, що антропогенне сміття нікуди не дівається, а накопичується в останніх ланках і повертається різними шляхами до людини. Тепер отруєні речовини нейтралізують печінка, нирки, легені, шкіра самої людини. Екологічне та стале харчування може мотивувати людей позбавитися антропогенного сміття. Рекомендації. Перший крок до сталого харчування. Обирайте продукти без упаковки. Менше відходів, більш якісно. Робіть покупки у фермерів і на ринках. Використовуйте свіжі вітамінні фрукти та овочі. Скоротіть кількість м'ясних і молочних продуктів.
Виключіть зі свого раціону фастфуд. Магазинні напої замініть простою водою. Додавайте раціон морси та компоти. Не переїдайте. Помінність їжі – шлях до довголіття. Купуйте стільки їжі, скільки може з'їсти ваша сім'я. Вирощуйте овочі, фрукти і зелень тощо. Підсумковий тест був спрямований на визначення ставлення підсумків до сталого харчування. Згодні обмежити споживання тваринної їжі 16% дітей, а іноді ще обмежити 56%. Відсоток 6. 41% готові купувати дорожчу органічну їжу, а іноді ще 53%. Відсоток 7. 53% підлітків знають, де можна купити органічну їжу. Відсоток 8. 66% готові вітати пріоритет місцевої продукції. І тоді ще 28%. Рисунок 10. 16% готові купувати сезонні продукти на 100%. А на 75% і 50% готові купувати ще по 38% дітей. Рисунок 11. У 56% учнів сім'я викидає лише 5% їжі. Рисунок 12. У підсумковому тесті можна було отримати від 0 до 16 балів. Середній бал відповідей склав 10, причому 52% мають результат вище середнього, рисунок 14. Це свідчить про те, що підлітки обирають харчування на засадах сталого розвитку і вважають, що сталий розвиток – це досяжна реальність, а не казка, рисунок 13. Висновки прошу не зачитувати, так як вони були надані під час доповіді. Але хочу зауважити, що здорове харчування підлітків 15-16 років на задатках сталого розвитку може закласти фундамент свого життя за принципами сталого розвитку, бо це екологічно та економічно вигідно для суспільства. Дякую за увагу.